До слова запрошується Білоруся Чеслав. Шановні пані та панове, дорогі кияни та гості міста Києва, ми, патріотична організація «Офіцерів України», яка в свій час започаткувала створення Національних збройних сил України, 19 лютого разом з підприємцями малого середнього бізнесу «Уніані» підписали угоду з іншими громадськими організаціями по співпраці, так званий меморандум. І сьогодні в програмі цього меморандуму якраз перший етапробіт, який організували підприємці, тому що той податковий тиск і ті умови, які створюють сьогодні владні структури людям, які заробляють собі і своїм дітям на прожиття, є незносні. Тому люди піднялися і протестують, і вони хочуть просто спокійно працювати, платити гроші до бюджету і підтримувати державний бюджет. На превеликий жаль.